дійсно прості речі врятують ваше життя, тому ви повинні про них дбати і шукати для себе якісь такі прості речі, які приносять вам багато задоволення. А ми знаємо, що приносить задоволення та які саме речі, вироблені своїми руками, приносять задоволення нашій гості, саме Ірині Кудревич, дизайнерці текстильних виробів, тому що ми вже з нею на прямому зв'язку. Доброго ранку! Доброго ранку! Як зараз Кропивницький? Ми з Ужгорода передаємо вам вітання. Вам привіт з Кропивницького. Я мало що бачу на свої очі, тому що я на карантині, на самоізоляції, але також дивлюся новини наші місцеві. У нас є вже перші захворювання і тому такі тривожні новини, але якось будемо триматися. Дуже правильно робите, що ви на карантині і дивитеся лише через екран. Ось ми, до речі, теж показували нашим закарпатцям, як Ужгород виглядає зараз весняний, щоб вони не мають нагоди піти, але ось ми показали на картинках. Знаємо, що ви сьогодні будете розповідати про своє таке творче захоплення, можливо, надихнете когось, хто зараз вдома на тому ж карантині і думає, чим йому займатися. Чим ви займаєтеся? У нас є декілька світлин, ми пізніше їх покажемо, але що вам до душі? Я вже знаю, але познайомте наших глядачів. Я займаюся клаптиковим шиттям, ще він називається patchwork. Це шиття із клаптиків тканини. І є в мене дуже гарна знайома, моя подруга, ваша. Також була на ефірі. І ми дуже багато шиємо з клаптиків, і вже я цим займаюся понад 10 років. Це мені дуже подобається, хоча я завжди шила, в мене і технологічна освіта, я конструктор, закрійник і кравець. Але коли я захопилася печворком, то відставила все. І займалася тільки тим, що мені подобається. І досі це мене захоплює, це для мене дуже цікава гра. Але вже я вийшла, скажімо так, на новий рівень, вже я навчаю інших цьому. У мене є студія, яка працює при нашій обласній науковій бібліотеці імені Дмитра Чижевського. І там раз на тиждень до мене приходять жінки, і навіть є в нас така група волонтерська, де приходять сім'ями люди і з дітьми, і мами, і тати навіть, і бабусі. І ми там з ними щось виготовляємо, такі корисні речі із тих матеріалів, які доступні в будь-якій оселі. Тому зараз на карантині дуже корисно трохи провести ревізію у своїх шафах, і ті речі, які вже там вони не носяться, не потрібні, подивитися, а може можна з них щось перешити, щось переробити. Напевно, знаєте, я так буду робити. До речі, ця світлина, яку щойно ми бачили, такий листочок зелений, це я взяла із останнього вашого запрошення, яке, здається, в лютому ще було. Коли ви так, розкажіть трішки про це, що мала бути за тематика. Ми вчора з вами розмовляли, що на ваші заняття проходять жінки, які люблять проводити час разом, просто відпочивати, займатися разом печворком, клаптиковим шиттям, шити. Розкажіть трішки про це і, можливо, прокоментуйте ваше останнє заняття, яке ми щойно бачили на телеекранах. Таке в нас, я намагаюся давати моїм учням таку теорію, базові знання з печворку, для того, щоб вони далі вже, маючи ці базові знання, могли самі вже шукати якусь інформацію. Є дуже багато і в Ютубі, і в Пінтерест є такий сайт, де дуже багато викладено майстер-класів. І є в нас дуже гарний сайт dublirin.com.ua, на якому ми також дуже багато викладаємо майстер-класів з печворку. І туди запрошую, там дуже багато в нас людей. Це саме цей майстер-клас, він був націлений на таке також базову техніку шиття зі смуг. Тобто спочатку тканина нарізається на смужки різної ширини, вони зшиваються, а потім ще раз розрізаються, зшиваються, і отак під кутом 90 градусів виходить такий квадрат, а з якого вже ми потім викроювали листочок. Тобто ніякої викрійки для цього не потрібно.
Ось ви одразу починаєте говорити такими термінами, які ось поширені серед тих людей, які люблять таким займатися. Але викрійка точно потрібна для масок. Я бачила, ви їх шиєте, у вас є три викрійки. Одна – це для діток, підлітків і жінок, так? Інша окремо для жінок, інша для чоловіків. Можна позичити на вашій сторінці у соцмережі ці викрійки, щоб зробити маску вдома? Ось ми зараз бачимо її на екранах. Ну, це цю викрійку це викладала моя коліжанка Надія Мартовська, яка також є кропивничанкою. І вона також, у нас тут є дівчата, які також шиють маски. Я брала викрійки з інтернету, але потім трохи їх обкатувала. Тобто я шила якийсь один зразок, дивилася на нього, що я можу там, що мені подобається, що не подобається, потім щось десь підрізала. Доточувала, додавала. Таким чином у мене вже створилася, ну, така, можна сказати, авторська викрійка, тому що, ну, вони вже відрізняються від тих, що були в інтернеті. Знаємо також, що ось ви робите такі маски, це дуже корисно. І як ви ділитеся із людьми? Чи ви їм передаєте якось? Чи ви тільки для своєї сім'ї це робите? Спочатку, звісно, я пошила для своєї сім'ї. Потім мене почали запитувати мої замовники, мої клієнти, які в мене купують речі з печворку. Також пошила для них, потім трохи розповсюдилася ця інформація і вже почали звертатися незнайомі люди. Так як я не виходжу з дому, я пропоную їм під'їхати, ми живемо в приватному секторі, просто під'їхати за адресою і передаю їм через забор, або чоловік десь підвозить, тому що він на машині може під'їхати десь у місто і передати те, що люди обрали за фото. Тобто спочатку я посилаю фото виробів, вони кажуть цю і цю, тоді я їх складаю в пакетик і тоді вже. І обов'язково всім кажу, що спочатку ви повинні випрати і попростувати навіть цю нову масочку, тому що ви не знаєте, хто до неї торкався, і потім тільки використовуєте. Дуже добре, що ви на цьому наголошуєте. І ще на початку розмови ви говорили про вашу колегиню, яка вам допомагає у цьому, наштовхнула. Знайома з Ужгорода, якраз нам зв'язок пропав. Це Ірина Лукашенко, так? Так, так. Ірина Лукашенко – моя дуже добра подруга, я її дуже люблю. Іринко, тобі привіт. Ми теж її любимо, вона до нас приходила в ефіри. І зараз передаємо вітання. Також бачимо, що позаду вас висить такий величезний печворк. І я знаю, що тема сердечок у вашій творчості є одна із улюблених, чи не так? Ну так, воно якось випадково вийшло. А саме цей квілт, ну тобто будь-який виріб стьобаний з клаптиків або може бути суцільної тканини, він вже називається квілт, тобто стьобана ковдра. І оцей квілт, це він такий виріб дружби, тому що він зібраний з різних, кожне сердечко має окремого автора. Це в нас була така на форумі гра дуже давно, здається, чи в 10-му, чи 9-му навіть році. Ми пересилали по пошті, кожен із шив 16 таких квадратів і вислав на 15 адрес, а собі залишив одну. І так само чекав, коли йому по пошті прийдуть всі 15 квадратиків і тільки тоді збирав свою ковдру. Тобто у світі є 16 ось таких ковдрочок. Ага. Вони всі підписані, там є на кожному, хто його автор. І ми дуже тісно спілкувалися з цим. Ось бачите, стільки зараз... Даю всі привіт. Так, стільки багато, можу вас перебувати. Можу вас перебувати, але переконана, що в житті стільки багато цікавих речей, якими можна займатися. Дякуємо, що ви сьогодні з нами поспілкувалися із Кропивницького. Сподіваємося, що наші глядачі, хтось, та й точно надихнувся, можливо, хтось піде шити, а хтось піде шукати якісь своє творче захоплення, чим же ж зайнятися під час карантину. Говорили ми про те, як можна займатися цікавими речами разом із Іриною Кудревич, це дизайнерка текстильних виробів із Кропивницького.